2 мільйони українців щороку стають жертвами домашнього насильства. Майже 500 тисяч з них помирає. Напередодні в Україні запрацювали спеціальні мобільні групи для боротьби з домашніми тиранами. Чи ефективні вони, перевірила Жанна Дубчак. До цієї квартири в середмісті Івано-Франківська правоохоронці навідуються по кілька разів на тиждень. 50-річний чоловік ніде не працює, часто зазирає в чарку. Під дією оковитої б'є стареньких батьків та сина. Сьогодні тут спокійно. Якщо нема буде, якщо тільки буде, дзвоніть на 102, тоді здається. І ми приїдемо до вас тоді. Ми надзвичайно вдячні вам. В Івано-Франківську понад 1000 домашніх тиранів регулярно вдаються до насильства. Та от жертви побоїв часто жаліють кривдників і відмовляються писати заяву в поліцію. Тому що це сім'я, в них є діти, і вони не хочуть, щоб це в загальному, щоб хтось це бачив, хтось це чув. Ну, викликає, щоб просто розрядити ситуацію, щоб він її далі не бив. Зазвичай від домашньої тиранії страждають молоді жінки, розповідають поліцейські. Але серед жертв є і літні люди, і діти. Стусани та побої – не єдине насильство. Жертви страждають від словесних погроз, образ та залякувань. Повідомлення про такі випадки надходять щодня, розповідає дільничний Тарас Лобуховський. Інколи більш ніж десяток за одне чергування. Від початку року їх тисячі. Саме головне – це реагування на виклики по домашньому насильству. У всіх його виявах і у всіх його проявах – це є психологічне, економічне, фізичне та сексуальне насильство. Ну, в більшості воно виражається в фізичному і психологічному насильстві. А саме частіше це є психологічне насильство. Мобільна група стартувала у вересні. За час роботи жодному кривдникові суд суворого покарання не призначив. Більшість відбувається штрафом – у 170 гривень. Штрафи не платять і ніхто нічого не вчить. В більшості, якщо б він отримав 15 суток, відсидів би в тих 15 суток, я думаю, що він би трошки зміняв би ставлення. Треба просто трошки жорсткіше покарання. Законодавство дозволяє правоохоронцям затримувати домашніх кривдників лише на 3 години. Потерпілим вже тікати нікуди. У місті відсутні державні кризові центри. Один із таких організували волонтери. Втім, йому бракує фінансування. Приходили молоді дівчата із дітьми, але що вони подивилися на ці наші спартанські умови. І ну, тут то ще було трохи тепліше на цьому. І сказали, що будуть шукати щось краще. Ви розумієте, у нас немає опалення. У нас, як бачите, туалетний не призначений до цього. Треба, щоб був душ, щоб можна було помити дитину. Волонтери сподіваються на допомогу міста, бо притулок для жертв насильства вкрай необхідний. Жанна Дучек, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.